Вітаю в ефірі Поділля Центр. Випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. Другу в Україні за розмірами сонячну електростанцію відкрили у Кам'янець-Подільському районі. До кінця року з комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» літатиме мала авіація. Відкритий турнір з футболу «Подільська весна-2019» розпочався у Хмельницькому. Сонячну електростанцію відкрили сьогодні у селі Панівці Кам'янець-Подільського району. Це друга за розмірами сонячна електростанція, яка введена в експлуатацію в Україні. Про це говорить керуючий компанії, що будувала СЕС Костянтин Стеценко. За його словами, гроші у будівництво вклали американські партнери. Подробиці з відкриття у сюжеті Тетяни Ворожцової. Вона нам просто буде давати енергію, ми будемо її споживати, коли нам потрібно. Це нова сонячна електростанція Кам'янець-Подільська. Її площа 110 гектарів, а кількість встановлених тут сонячних панелей – 220 тисяч та трансформаторні підстанції. Підрядник – українська будівельна компанія, яка спеціалізується на зведенні об'єктів відновлюваної енергетики. Це дуже гарний проєкт, який справді генерує велику частку енергії в цьому регіоні. Друга за потужністю, тому що станом на зараз це друга по величині сонячна станція, яка введена в експлуатацію. Зараз активно розвиваються відновлені джерела енергії в Україні. Зараз діє стимулююче тарифоутворення, так званий зелений тариф, який закріплений в законі. І, зокрема, ця станція, вона отримує вже всю енергію, яку вона продає, держава в неї купує за зеленим тарифом. Ці інвестиції – наочне свідчення нашої підтримки структурних реформ в Україні. Інвестувавши більше мільйона доларів, ми є одним із найбільших іноземних інвесторів. Країни готові продовжити підтримку української економіки. Ми також пишаємось разом з нашими партнерами своїм внеском у розвиток зеленої енергетики в Україні. Проєктування і будівництво тривало майже 7 місяців. Вартість проєкту – 55 мільйонів доларів США. Говорить керуючий компанії, що здійснювала будівництво сонячної електростанції, Костянтин Стеценко. Ми горді тим, що ми могли використовувати українські комплектуючі для цього проєкту. Це і здешевлювало проєкт, і дозволило нам зробити швидше цей проєкт, і не робити навантаження на імпортні складові в цьому проєкті. Виробництво екологічно чистої електричної енергії станцією Кам'янець-Подільська дозволить забезпечити скорочення викидів вуглекислого газу на 67 тисяч тонн на рік. Щорічне виробництво складе 68,2 гігаватт на рік, що дозволить забезпечити третину з 13 тисяч домогосподарств Кам'янець-Подільського, додає Костянтин Стеценко. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Засідання Ради регіонального розвитку відбудеться завтра в Хмельницькому на місці колишнього торгівельного центру «Європа», що на вулиці Геологів 7. Початок заходу орієнтовно о 12-й годині. Під час Ради регіонального розвитку розглянуть перспективний план розбудови Хмельницької області, розповідає начальник управління інформаційної діяльності та комунікації облдержадміністрації Інна Михайлова. Фактично це буде обговорення оцих от всіх перспектив і затвердження оцього перспективного плану, який має реалізовуватись на теренах області. Це якраз от затвердження плану не на один рік, а на найближчих 3 роки. І були вибрані якраз такі об'єкти, які, я б сказала так, потребують значного фінансового вливання, і ті об'єкти, які будівництво яких буде затверджено, завершено впродовж 3 років, до 2021 року. Засідання Ради регіонального розвитку в Хмельницькому планує відвідати президент Петро Порошенко. Про це нам повідомила офіційна особа з Хмельницької облдержадміністрації, яка не захотіла розголошувати своє ім'я. За її словами, Порошенко відвідає завтрашній захід в рамках робочого візиту. Засідання Ради розпочнеться орієнтовно о 13:00 у приміщенні колишнього торгового центру «Європа», що на вулиці Геологів. Ми спробували відзняти процес підготовки до проведення засідання. Та у зйомках на території колишнього торгового центру, який на даний момент огороджений парканом, нам відмовили, пославшись на те, що територія є приватною власністю. За нашою інформацією, зустрітися з Петром Порошенком можна буде завтра і у центрі міста. Тут він планує виступити на Майдані Незалежності, де до його приїзду почали готуватися сьогодні. Зараз ви бачите, як на Майдані від ранку підрізали кущі троянд та монтували сцену для виступу. Нагадаю, вчора Петро Порошенко з робочим візитом відвідав Хмельницьку атомну електростанцію в Нетішині. Обговорили питання розвитку атомної енергетики та підвищення рівня ядерної безпеки на ХАЕС.
Запустити польоти малої авіації в аеропорті Хмельницький планують до кінця 2019 року. Про це розповідає директор комунального підприємства Валерій Сорока. За його словами, малогабаритні приватні літаки злітатимуть та сідатимуть з відновленої в минулому році злітно-посадкової смуги. Деталі знає моя колега Анастасія Олексюк. Прийнято рішення, от сьогодні ми перший крок почнемо з малої авіації. Ми сьогодні робимо відповідні ремонтні роботи по створенню злітно-посадкового майданчика. Готовність обласної міської влади та Асоціації аеропортів України до спільної співпраці з відновлення аеропорту підтверджує меморандум, що підписали 14 березня на 3-му економічному форумі в Хмельницькому. Так вважає голова Хмельницької обласної ради Михайло Загородній. І є тим початком, що всі зацікавлені будуть працювати над наповненням цього проєкту. Тобто одна сторона – відновлення його роботи, інша сторона – хто перевізник, хто користувач, популяризація цього аеропорту. І така, це буде довгою роботою, але якщо робити, то буде результат. Ще рік тому варіант спільного відновлення аеропорту обласна влада відкидала, каже хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Додає, відновлення аеропорту стратегічно важливе для міста. З міського бюджету планують взяти близько 2 мільйонів гривень на першу частину робіт. Зараз ми розглядаємо два, скажімо так, об'єкти для виділення коштів. Ми хочемо облаштувати систему зовнішнього освітлення за кошти міського бюджету на території аеропорту і частину огорожі біля адмінбудівель. Для залучення додаткових джерел фінансування на повне відновлення аеропорту, розповідає Михайло Загородній, потрібно розробити проектно-кошторисну документацію. Її вартість становить майже 10 мільйонів гривень. Каже, для цього з обласного та міського бюджету планують взяти по 5 мільйонів гривень. Кінець 19-го року, 20-й рік – це може бути той період, коли ми скажемо, оце ми вже зробили, це вже літає малі літаки, і в нас вже готовий проект для того, щоб продовжувати цю роботу і робити його, мати статус міжнародного і серйозні авіаперевезення, як вантажні, так і пасажирські. Це проєктно-кошторисна документація на будівництво злітно-посадкової смуги для великої авіації, для сертифікації аеропорта згідно європейських стандартів, відновлення інших будівель, то вже набагато дороговартісніші роботи. І тут якраз дуже важливий саме державний бюджет і допомога держави. Бо силами області і міста ті речі вже такі грандіозні, вирішити буде неможливо. Минулого року комунальне підприємство «Аеропорт Хмельницький» вступило до Асоціації аеропортів України цивільної авіації, розповідає її президент Петро Липовенко. Каже, у цю організацію входить 20 аеропортів країни. Для відновлення аеропорту в Хмельницькому вони надаватимуть своїх фахівців. Сприяємо розвитку аеропортів, повинні, згідно нашого уставу, сприяємо розвитку аеропортів, координації їхніх дій, там продвиження прогресу научно-технічного, там в плані техніки, в плані підготовки персоналу. Ми допоможемо фахівцями, які працюють і покроковий план вводу в експлуатацію аеропорту. Зараз для здійснення польотів аеропорту потрібно провести сертифікацію, пояснює директор комунального підприємства Валерій Сорока. Каже, попередня призупинила дію у 2012 році. А саме в першу чергу це сьогодні авіабезпека. І на території аеропорту, відповідно до сертифікаційних вимог, повинно працювати 14-17 служб, від того, які рейси будуть обслуговувати. Тому нам треба сформувати відповідні умови, підібрати персонал, забезпечити їх відповідною спецтехнікою, пройти сертифікацію кожної служби. Вартість відновлення та добудови Хмельницького аеропорту попередньо може становити майже 1,5 мільйона гривень, додає Олександр Семчишин. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр. Невідомі, представляючись державними інспекторами рибоохоронного патруля, безпідставно перевіряють вилов рибалок. Про це повідомляє начальник управління Держрибагентства області Андрій Полудняк. За його словами, невідомі вимагають гроші за риболовлю, щоб справа не дійшла до суду. При здійсненні рибоохоронних заходів на території області, то любителі рибалки, також громадяни розказували нашим патрульним, що от були такі от випадки. Люди, похожі в формі на нашу, приходили, знімали без господарські знаряддя лову, які мають право знімати тільки контролюючі органи та поліція, відповідно чинного законодавства. Також підходили до рибалок-любителів, провокували конфліктні ситуації. Ну, це так, знаєте, з їхніх слів. Ми просто вирішили попередити населення, що такі випадки можливі.
За словами Андрія Полудняка, офіційних скарг до управління поки не надходило. Аби уникнути даних ситуацій, слід переконатись, що людина, яка представилась інспектором управління Держрибагентства, дійсно там працює. Державний інспектор органів рибоохорони або рибоохоронного патруля, як зараз нова назва, він підходить до порушника, представляється, каже свою посаду, фамілію, ім'я, отчество, на вимогу пред'являє посвідчення, не опускаючи його з рук, дає можливість ознайомитися з містом викладеного посвідчення, то також співвідношенням фотографій, чи це дійсно його. І тоді вже починає викладати суть скоєного правопорушення або суть питання, відповідно якого він звернувся до даної особи. Кінотеатральну інсталяцію про життя та творчість Василя Стуса продемонструють у Хмельницькому. Спектакль «Птах душі» представлять глядачам у монотеатрі «Кут». Про це розповів його директор Володимир Смотритель. Тут розріз через свій власний театр, через своє власне відчуття і бачення ось саме цієї постелі, як Василь Стус. І моїми партнерами є документальне кіно, фрагменти з художньої кінокартини, глядач, який задіяний. І я думаю, що це буде цікаво, тому що все працюється на грані такого живого контакту. Я ще раз хотів би нагадати, що 21 березня о 18-й годині монотеатру «Кут» «Птах душі». 10 команд беруть участь у відкритому турнірі з футболу «Подільська весна-2019». Змагання розпочались сьогодні у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1, що в Хмельницькому. Більше про змагання розповість наша кореспондентка Вікторія Зелінська. Зараз ви бачите гру між командами Красилів та дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 міста Хмельницького. З рахунком 3-0 останні перемогли. Я думаю, що ігра була рівна, але ми зробили менше помилок, тому виграли. Я мотивую тим, що хочу всім доказати, що я не просто пацан з двора, а футболіст. Дмитро Стрільчук футболом займається 6 років, гравець команди з Красилова. Результатами гри незадоволений, каже, команда суперників була організованішою за їхню. Залежить від всієї команди, від цих хлопців, які грають в команді. Я стараюсь і пару чоловік стараються. Ну якось так, щоб покращив. Нічого, покращив би передачі точні, бо передачі не точні. У цьому турнірі участь беруть юнаки 2007-2008 років народження. Ну, я маю змогу побачити після зимового періоду, який рівень підготовки того чи іншого футболіста, поділитися з напрямками роботи на майбутнє. Ну і, звичайно, змагання це не є не тренування, це вже якби більше етап підготовки з повищеною відповідальністю. Порушень на полі поки не було жодного, розповідає головний суддя змагань Лев Сергеїв. Та додає, попереду ще кілька днів гри. Якщо просте порушення, то дається штрафний удар. Якщо вже більш складне, грубше, то вже там є жовті карточки і можуть навіть і вигнати з поля. Це вже залежить від судді. Турнір триватиме 3 дні. Це є етап підготовки до чемпіонату області. Вікторія Зелінська, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Це була остання інформація на сьогодні. Більше новин ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!